Всім привіт! Мене просили розповісти про FlexJob, що це таке, які там існують правила, тому виконую це прохання і трошечки розповідаю. Ну, ви, мабуть, вже читали подібні коментарі, коли якась людина пише про те, що в неї є інвалідність, і що їй робити, як це підтвердити в дані, і там деякі вже наші старички пишуть, що в Данії працюють навіть інваліди. Ну, давайте розбиратися, що ж це таке, оця робота для інвалідів. Ну, це дійсно так. В Данії є, скажімо, кілька щаблів чи ступенів і, відповідно, соціальних, скажімо, це навіть не так, от як в нас є оці категорії інвалідності, так, от така. Тут трохи інший підхід, інша градація, тут мається на увазі саме за соціальною програмою, куди оцю людину з обмеженими можливостями, з обмеженою працездатністю помістити. Є таке, як Фьортіспансіон, тобто це пенсія з інвалідності, чи це аналог нашої пенсії з інвалідності. Це коли людина взагалі не може працювати, але ми говорили про те, що там існують певні правила щодо перебування в Данії. На жаль, жодний з наших переселенців це правило не виконує поки що. Там потрібно прожити багато років в Данії, щоб мати на це право. Але є так звана FlexJob, це така спеціальна програма для людей з обмеженими можливостями для того, щоб людину випхати на ринок праці. Значить, що потрібно знати про FlexJob? Для того, щоб мати право на неї, вам потрібно бути молодшим за 67 років. У вас має бути знижена працездатність і також мають бути вичерпані усі інші можливості. Усюди, в кожному параграфі, де мова йде про призначення цієї FlexJob, йде така приписка, що всі інші заходи, в тому числі переміщення особи на іншу посаду, вже було використано, за винятком тих випадків, коли очевидно, що це не допоможе. Тобто в Данії існує така річ, що дійсно таки навіть люди, які в Україні вважалися вже людьми з інвалідністю, від них би відчепилися, Данія намагається витиснути з них по максимуму. Ну, ми не будемо зараз обговорювати, наскільки це там морально і гуманно. Я не для цього створюю це відео, я його створю для того, щоб пояснити, як воно працює в Данії і яким чином ви можете чи не можете з цим ним скористатися. Що ж таке оцей FlexJob? Це така програма працевлаштування, коли особа не може працювати повний робочий день через свої проблеми зі здоров'ям, і тому в індивідуальному порядку вирішується, скільки ж вона може працювати, і вона стільки працює, а решту її зарплатні доплачує комуна, роботодавці. Тобто людина працює не повну ставку, а до розміру повної ставки комуна їй доплачує. Але тут такий цікавий момент, що мова йде про певну фахову спеціалізацію. Тобто, коли людину направляють на цей FlexJob, то одним з ключових моментів, який грає роль, це освіта цієї людини, це її досвід роботи, тобто те, що вона вміє робити. Ну, в нас тут така проблема в переселенцях, що коли ми приїжджаємо, нас пхають усіх через незнання данської на якісь некваліфіковані роботи, і отут може виникнути проблема. Так що людині з інвалідністю, от українському переселенцю, важко буде підібрати ось таку посаду і якось з нею там, скажімо, щось виколдовувати, щось з неї витискати, так, що ми можемо, що ми там не можемо. Значить, що має відбутися для того, щоб вас визнали от такою особою, яка може претендувати на оцей FlexJob? Ну, для початку потрібно, зрозуміло, звернутися до свого сейсбіхандлера і взагалі спитати, чи є таке, чи є така можливість, чи є це можливо. Ну, зверніть увагу, що тут такий
хитрий момент юридичний, що для того, щоб людину визнали придатною до цієї, чи як такою, що має право на цей флекс-джоб, мають бути вичерпані усі інші можливості. Тобто все має бути випробувано. Тобто, наприклад, якщо мова йде про данського громадянина, який там 20 років працював десь, отримав інвалідність, і він більше не може працювати саме на цій посаді, але він накопичив величезний досвід, то його можуть, так би мовити, є такий термін данською, омплесінг, тобто перевести його в цій самій галузі, але вже, наприклад, там не робити те, що він робив раніше, а бути консультантом. Тепер він буде або навчати, наприклад, якщо це якийсь там хонверкер, його можуть відправити в школу для хонверкерів, де він буде вчити молодих хонверкерів, так, чи бути там консультантом для якоїсь фірми і так далі. Тобто може бути зміна, наприклад, фізичної роботи на якусь більш таку щадящу фізично, так, тобто, ну, більш, скажімо, розумову роботу, або там роботу з документами, або щось іще, от, ну, з технічною документацією я маю на увазі. От. В нашому випадку з переселенцями це трохи важко зробити. І то, в такому випадку, от, якщо ваші проблеми зі здоров'ям не дозволяють вам робити саме якусь там фізично важку роботу, так? Але водночас вони і не дозволяють, тобто незнання мови вам не дозволяє і роботу, скажімо, не фізично. Що, як вони в цих випадках будуть розглядати, тут я передбачити не можу, тому що цей закон створений для данців. Тобто звертайтеся до вашого сейсбігайндера і питайте в індивідуальному порядку, що вам з цим робити, чи вам може, чи вам таке світить, чи вам не світить. Може, вони взагалі скажуть, та ти не працездатний, на тобі твою удальце, і йди звідси, що ми тебе не бачили, не мільтеши тут. То може бути і таке. От, а може бути таке, що вони вас будуть випихувати на ринок праці і казати, ваша українська довідка, тут немає ніякої юридичної сили, йди працюй, так, ти здоровий, йди працюй. Значить, окрім цього омплесінгу та інших засобів, які ще є додаткові умови, значить, має бути повністю аналіз вашої, по-перше, освіти і досвіду роботи, що ви вмієте робити, так, ну, ми про це говорили, що тут може бути проблема, тому що ви через мовний бар'єр можете бути нездатним це використовувати, і тим більше, якщо особа в Україні вважалася людиною з інвалідністю, була звільнена від роботи, ніде не працювала, так, отримувала там якісь пенсії по інвалідності, то зрозуміло, що досвіду роботи в такої людини не буде. От. А з іншого боку, має бути повністю досліджена оця зниження функції, так, зниження функціональності фізичної чи там психічної, розумової і так далі, наскільки людина не здатна виконувати певні функції. Крім того, ці обмеження мають бути визнаними охоплюючими і тривалими. Тобто, якщо це тимчасова втрата працездатності, то це не кваліфікується як випадок, коли людина претендує на флекс-джоб. Якщо мова йде про такі травми чи проблеми, що найближчим часом в межах розумного ніякого зцілення, загоєння не відбудеться, і це передбачати неможливо, тоді можна розглядати таку особу, як таку, що претендує на цей флекс-джоб. От. Ну і ще одна така вимога, ну, вона нас не стосується, якщо особа хоче отримати флекс-джоб на тій самій посаді, де вона працювала раніше, то тоді потрібно працювати на цій посаді мінімум 12 місяців. Ну, це нас не стосується. Тепер давайте поговоримо про те, що ж відбувається, якщо вам дали оцей флекс-джоб, так, в чому там різниця, окрім, скажімо, ну, в порівнянні зі звичайною роботою. Ну, те, що я вже сказала, те, що комуна буде доплачувати до повної ставки, якщо вас визнали придатним на цей флекс-джоб. І, по-друге,
розрізняється два поняття там: загальна кількість годин, проведених на роботі, і ефективні години на роботі. Що це таке? Це якщо людина, наприклад, швидко втомлюється через свою проблему зі здоров'ям, і їй потрібно протягом дня мати кілька пауз тривалих, так? То, наприклад, от якщо їй після кожної години роботи потрібно 15 хвилин відпочинку, от тоді ми будемо рахувати загальний час, проведений на роботі. Це буде загальний час от від того, як ви прийшли, і скільки, коли ви пішли, так? І все за винятком оцих пауз, це буде ефективний час на роботі. І ось це домовляється дуже-дуже індивідуально з кожним громадянином чи з кожною особою. Працюють індивідуально, це все оцінюється, і там в залежності, там цілий калькулятор є. Ось дивіться, тут можна порахувати, скільки ви можете отримувати цих годин. Тобто це все, скажімо, ну, знову таки, ви тут заплутаєтесь, бо там чортова туча оцих всіх документів, які потрібно збирати. Я вам навіть не раджу коперсатися з цим самостійно. Йдіть до свого сейсбігалнера, просто щоб ви знали, що таке є, і просто щоб ви приблизно знали, з чим його їдять, на що очікувати. Ну і ще одна така штука. Дивіться, я знайшла, це інструкція для кому, яким чином оцінювати, взагалі, яким чином весь цей процес має відбуватися. Це дуже довгий документ, я не буду його тут повністю вам цитувати, розбирати, тому що це буде тоді відео на кілька годин. Але що тут цікавого? Отут така табличка про те, яким чином оцінювати оцю працездатність як отаку значну та тривалу. Це таке формулювання чи така цитата з цього закону, за яким це все відбувається, що зниження працездатності має бути тривалим та охоплюючим. Значить, тут написано в цій табличці, що не обов'язково ця працездатність буде тривалою і охоплюючою, якщо проблеми охоплюють лише обмежене зниження функціональності, але в цілому в людини хороші ресурси. Ну, під ресурсами розуміється якраз оця здатність працювати. Так? Тобто це не лише там фізична спроможність, це також і освіта, наявність навичок і так далі. Тобто, якщо людина може працювати нормально і, ну, наприклад, людина працювала вчителем, так? І от вона може, і от вона там десь защемила пальці, їй ампутували пальці на одній руці. І от вона там може стояти і викладати, як вона викладала. Ну, це такий жорстокий приклад, але ну що поробиш, я змушена якісь приклади наводити, так? То людина може, хоч їй там незручно вдягатися, виконувати якісь домашні діла, але на її здатність працювати вчителем саме так це не впливає. Тобто тут комбінація, весь час іде комбінація саме фізичних вад або психічних, тобто ну цих вад, які призводять до зниження функціональності, так? І те, що людина зазвичай вміла робити, от яка її освіта, який її досвід роботи. Оце для кожного буде оці два фактори, скажімо, визначатися індивідуально, так? Тому от якогось загального рецепту тут не існує. Далі, значить, якщо дані про зниження функціональності протирічать тому, як людина може впоратися вдома. Так? Якщо людина не отримає цю допомогу від соосистентів, там ніхто не приходить і не прибирає, там не доглядає вдома, або навіть приходять, але вони не роблять там отак багато, щоб прямо, ну, якщо людина в побуті здатна впоратися з якимись функціями, а потім приходить, каже, дайте мені флексджоб, тому що я не можу це робити на роботі. Якщо людина це робить вдома, то вона може це робити і на роботі.
Далі, якщо немає документації, тобто якщо ця знижена працездатність не задокументована, тобто знову-таки, на жаль, українські довідки тут не мають жодної ваги, це потрібно йти до данського лікаря. Ми говорили про цей медогляд, який ви можете замовити в комуні, тобто попросити, щоб комуна вас направила, так? І тоді данські лікарі мають вам підтвердити або не підтвердити цей діагноз і сказати, наскільки ви не працездатні або працездатні за данськими нормами. Так, якщо в особи вистачає ресурсів на значні хобі, або як це називається, оці фрітіс актів інтераси, це те, що ви робите в свій вільний час. Так, якщо людина, о, я там хвора, я працювати не можу, а сама там ходить на йогу, там вишиває хрестиком, ще там по неділях ходить співати у церковний хор, то щось тут не те. Так, якщо людина дуже активна поза роботою, а в комуні прикидається, що вона там зараз ляже і помре, то щось тут явно не те, скоріш за все, і такій особі відмовлять. Якщо проблема, тобто ну, наступна риса, якщо проблема є спричиненою якимись обставинами, які носять тимчасовий характер, наприклад, що людина має доглядати за дітьми вдома, так, це не вважається причиною достатньо для того, щоб людині надали цей флекс джоб. Далі, якщо ці проблеми конкретні і стосуються лише певної якоїсь галузі роботи, так, наприклад, якщо людина не може там стояти щось пиляти, але стояти, наглядати, як інші пиляють, вона може, так? Або робити якісь креслення, за якими інші будуть пиляти, це вона може. Тоді теж про флексджоб мови не йде. Це якраз оцей омплясень, про який ми говорили, тобто переведення на іншу посаду в цій самій галузі. От. Ну і коли проблеми пов'язані з оточуючим середовищем на роботі. Так, знов-таки, якщо, наприклад, в людини алергія якась жахлива, і вона працює з якимись хімікатами, від яких їй стає все гірше, гірше і гірше, так, то це не причина продовжувати там працювати вже на флексджоб, це причина для того, щоб змінити роботу. От такі вимоги, чи отакі можуть бути чинники, коли навіть маючи якісь вади, якусь знижену функціональність, вам все одно можуть відмовити у цій FlexJob. От, тому, ну, це, в принципі, все, що я хотіла розказати, тому звертайтеся до свого sales behavior і кажіть, ну, якщо у вас дійсно є такі проблеми, які вас обмежують в чомусь плані роботи, особливо якщо вам український діагноз тут не підтвердили або сказали, що це не є достатнім підґрунтям для того, щоб ви не працювали в Данії, то йдіть до вашого sales behavior і кажіть, я ось чув про таку можливість, от flex job, от будь ласка, поясніть мені, як це працює, чи зможу я претендувати на от такий flex job. Так? Ну і готуйтеся до того, що вам доведеться збирати цілу купу документації, але знов-таки я не знаю, от чисто практично, як оця працює система, коли мова йде про кваліфікації, отримані за кордоном. Тому що зрозуміло, що якщо людина має якийсь там досвід, освіту і може працювати в певній галузі у себе вдома своєю мовою, то може бути таке, що в Данії данською мовою вона цього робити не може. От, але це все ви будете з'ясовувати у себе в своїй комуні. Все, дякую за увагу. Сподіваюся, що комусь це відео допоможе, внесе певну ясність, чи просто як надає вам якусь інформацію, так, про те, що в даній взагалі є. До побачення, бережіть себе.